2020 рік. В першу чергу хочу ще раз вам розповісти про нашу роль агентства, межі нашої відповідальності та принципи нашої роботи. Як ви знаєте, агентство створено менше 2 років, фактично півтора роки назад ми отримали на баланс 7820 кілометрів доріг з індексом обласні, сільські, як ви бачите, ОІС відповідно, та велику інфраструктуру і близько 460 мостових споруд. Це досить великі цифри, і на сьогоднішній день ми отримали перші в країні ТЕШки, як ви знаєте, з колишнім індексом Т територіальний, і вони вже в нас знаходяться з індексом О. На сьогоднішній день це найбільша протяжність місцевих доріг по Україні, саме Полтавської області. Тому, відповідно, і бюджет по всій країні ми маємо найбільший серед виділених з дорожнього фонду. За роки, як ви знаєте,